У південних та східних регіонах України сьогодні у другій половині дня очікують ускладнення погодних умов. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях дощитиме, після чого можлива ожеледь. У Запорізькій обіцяють рясний сніг і хуртовини. Поліцейські закликають водіїв бути уважними, вмикати ближнє світло фар і дотримуватися безпечної швидкості. У МОЗ повідомляють про понад 1000 випадків переохолодження і обмороження. За майже місяць через це госпіталізували 955 людей. Від середини грудня унаслідок загального переохолодження 64 людини померли.